Добрий вечір. Ефір телеканалу АТR продовжує наша програма. Я її ведуча Ільвіна Сідбулаєва. Вітаю вас. Це людина, яка на Сході захищала нашу Україну, а потім попав в полон. Сьогоднішній гість нашої програми Іван Теренко. Добрий вечір. Вітаю вас. Добрий вечір. Івана, вже понад місяць ви знаходитеся на волі. Як почуваєте себе? З ким зустрілися? Як вас зустріли родичі? Розкажіть, будь ласка. Ну, зустрівся з родичами, зустрівся з друзями. Всі зустріли дуже добре. Ну, 2 роки не бачили мене і дуже якось приємно дуже було зустрітися з ними, що все добре. Дуже переживав, що з ними буде, як з ними, що буде відбуватися. Я ж цього не знав. Давали писати письма, коли сиділи в полоні, на 9-7 в Макіївці. Писали, якось... А 2 роки, як змінилося ваше життя? Які пріоритети про що більше думаєте? Що змінилося в вашому житті за цей час? Пріоритети, змінилось якби все, да, в мене була сім'я, я її потеряв, все зв'язано з тим, що я попав просто в полон. І, було все до війни, якось, житло було, все. Зараз, вийшов з полону, немає нічого, зато вийшов з полону. А як сталося так, що ви вирішили все ж таки поїхати на Схід? Відомо, що ви були не один. Так, я зі своїм братом, ми просто так вирішили, що треба захищати свою країну і пішли добровольно, щоб захищати свою країну. Коли ми пішли, у воєнкомат, обратились, нас з ним розділили. Тому що мені не було 25 років, а сказали, що на Схід, в зону АТО, 25 років треба, щоб було, і тоді пускають. Якщо немає 25 років, по новому указу, президента нашої країни, не можна заїжджати. І брата забрали, він уїхав і все. Він в 16-й бригаді був. Це, спочатку він там був в розвідці, потім став він зенітчиком. На зенітних установках. Що ви займалися в цей час? Я пішов в добровольчий батальйон загін громадянської оборони. Теж думав, що так, зараз одразу і поїду в зону АТО. Дуже мені хотілося попасти до брата, я цього старався, добивався. Я там пройшов обучення, учебки, все попроходив, і нас ставлять на блокпости. Я дуже розізлився, поїхав додому. Тут мені подзвонили там з СБУ, і я з СБУ почав вже там сотрудничати. Мене зробили диверсантом, теж там були часи на підготовку. І я вже в'їжджав в зону АТО і був тінню для сепаратистів. І виконував там чітко все, чітко поставлену задачу. Як вас зустріли вже на території окупованій? Можете сказати, де жили на той час, коли виконували роботу, так? Коли я виконував роботу, я заїжджав туди на 2-3 дня, там свої люди теж, які теж працюють і співпрацюють з нами, які хочуть, щоб була Україна, і які кажуть, що Донець – це все одно зараз Україна. І вони тримаються цього і дуже хочуть, і вони усіма путями способствують нам, щоб ми щось могли зробити і просто там розбивати їхні частини і все, щоб були прямі наводки там усіх нашої артилерії, іменно в їхні частини, щоб мирні люди просто не страдали. Вони бачать те, що ми стараємося, і що ми стараємося не просто вдарити в Донецьк, а що ми стараємося вдарити іменно в тих, хто держить зброю. І це дуже важливо, тому що без цього ніяк.
Це одна категорія людей. А є ж ті, які все ж таки підтримують так, російську армію. І наскільки їх багато там, в окупованій території? Так, щоб чесно вам сказати, положити руку на серце і сказати, не дуже їх так багато, таких, що там іменно за Росію, підтримують Росію. Там люди просто їх запугали. Там, виходить, в кого автомат, то їх головний. І більш нічого. Просто якщо в тебе є зброя в руках, ти сильний. І цим вони просто беруть людей. Оцією силою і тим, що вони їх просто пугають. І все. Там таке, що вони теж працюють, там у них їхні СМІ, журналісти, там усе, їхня влада, вона дуже-дуже розказує такі речі, що новини, і в них по новинах говорять те, що там Україна обстрілює людей, мирних там жителів, що просто геноцид утворюють. Це ж не так. Можливо, там якось, коли артилерія працює, це всі розуміють, звідки вийшло, туди й прийде. Це закон такий в житті. Тобто, цього ніхто не застрахований. Якщо вони себе ведуть так, що вони стріляють із людей, з мирних кварталів по нам, і ми стріляємо, тоді їм вертаємо, і якщо там страдають мирні, то винуваті в першу чергу ті, хто стріляв оттуда. То хто підставлявся? То, що вони обстрілялись, уїхали, а ми вже ще ж держимо цю оборону, ми думаємо, що вони там, і нам треба якось захищатися, тому що ми ж не можемо просто приймати і ловити, коли по нам приходить. І коли ви вперше заїхали на територію окуповану? У 15-му році. У 15-му році, в октябрі місяці. Це був мій перший виїзд. Такий дуже-дуже удачний. Ми там все зробили, все, що треба було, я виїхав, все, Довгий час там перебували? Скільки? Ні, сутки. Сутки, так. У мене сутки просто, я заїхав на сутки, там виконав те, що потрібен, і звернувся назад на свою землю. На той час, на 2015 рік, які були люди? І потім, і останній раз, коли ви як по роботі заїжджали тоді, це коли було? Коли ви поверталися з Донецької області? Коли я заїжджав вже з нашої сторони, з Маріупольської сторони, це 13-й блокпост. Блокпост такий за себе сказав, що 13-й я пострадав. В'їжджав через 13-й блокпост зі сторони Єленовки, це з їхньої сторони Єленовка. А там Гнутова, так? Да, за Гнутово, це ж далі там цей блокпост. Між Павловпілем і Гнутово. Це якраз воно, Гнутово там в стороні, виходить, знаходиться, і блокпост наш стоїть, оце якраз між цими етими. І проїхав свій блокпост, пройшов все, свої навіть не запідозрили нічого, все добре. Пройшов, сів на маршрутку, як звичайна людина, як гражданський, я ж проїжджав без форми, без ніяких розпізнавальних знаків. Документи в мене були там з пропискою Донецькою, сам я з Запорізької області, документи мені робили. Я приїжджав, вони бачили там все, що Донецька область, там, свої, там нормально, там, все, проходьте, будь ласка. Пройшов свій контроль, сів в автобус, почав їхати, почало движення, я тільки віддзвонився, що я вже на буферній зоні, мене встрітили сепаратисти. Встрітили сепаратисти з планшеткою, де була розпечатка, там, моя фотографія, там, де я приймаю присягу в ЗГО. Усе розписано, що я там, військовослужбовець, там, що я там состою, де я состою, як состояв, що я доброволець, а добровольців вони дуже не люблять, повірте мені. І хто злив інформацію? Мене прийняли. Хто злив інформацію, це у нас така загадка залишилась. Якби ми знаємо, але нічого зробити, я, допустим, знаю, я зробити нічого не можу. І все. Ця людина знаходиться на якій території? На нашій. І досі працює? Досі працює, досі він начальник великий. Мені просто сказали те, що мною пожертвували.
Просто, ну, могли б сказати, я би там якось підготувався там і все остальне. Може б я взагалі б не поїхав. Ну, просто, ну... І як вони зайшли в автобус? Да. Потім що? Подивилися, ну, сходство, хто схожий на того хлопчика, який був там у них на фотографії. Ну, вони знайшли мене, бо я дуже схожий був. Вдарили прикладом в лице, зламали ніс, там кров потекла, витягли з автобуса, поклали на розтяжку, дулом в затилок, руки давай зразу за спину крутить. Ну, правда, ну, у них такі спеці працювали, ну, я б ніколи, ну, в такому положенні руки не зафіксував би, ну, це неправильно. Ну, вони зафіксували як могли. Мене потім там пакет на голову, відправили на ОБОП, я тоді вже дізнався, що це ОБОП. ОБОЗ. ОБОЗ це що? Ну, це відділ боротьби з організованою преступністю, злочинністю. І на цьому ОБОПі вони мене привезли в 12 годині дня, в обід. І до 12 години ночі був такий, ну, контакт. Був допрос, задача, цель. Я все время їм доказував, що я гражданська людина, що я мирна людина. Ну, і нічого не маю до війни. Ну, їм я не мог нічого доказати, тому що у них є розпечатка і вони про мене все знають. Я кажу, ну, що то якийсь фейк, просто, ну, то не я. Ну, які у них методи? Методи? Сламати ребра, сламати ключицю. Ну, от у мене фізично знищити? Ну, фізично не знищити, фізично попрацювати, поламати. Просто вони от не зламають і хочуть тим, коли вони ламають, просто, ну, людина може піддатися тому, що просто, ну, воно вже хватить, да, і, ну, не треба ламати. Я зараз ось після Феофанії вже мене виписали і в мене пухлину удаляли, ну, в мене зараз там шви, там операція була. Ну, це все після них, після 2 років, після тих тапіків, після всього. І я вийшов, і в даний час мене почули тільки, ну, Україна, що я гражданський. Просто для України я гражданська людина. І в полоні був для України гражданською, а для сепаратистів я доброволець. І вони дуже добровольців не люблять, дуже. І вони дуже хочуть їх знищити. Тому що вони вважають, що якщо доброволець, це добровільно він пішов проти них, і це ідейне. До яких більш? До Азова, до Донбаса? О, вони... Я в ОБОПі 8 днів вони мене держали вже після ІВС, коли я вже зажив. Ну, ребра вони мені зламали, мене відправили на ІВС, я там 30 суток пробув. Ну, у мене там все так подзажило, можна сказати. Ну, ключицю я навіть не знав, чесно, що вона зломана. Я, ну, тільки чувствував, що там щось неудобняк. Коли тут зробили мені снімок, там МРТ, оце все, ну, побачили, що вона зрослась трішки, ну, кривувато. Ну, я старався так держати в одному положенні, бо мені казалось просто ребра там зломані, а воно ще казалось ключиця. Коли перевезли мене на ОБОП, після 30 суток ІВС, ці 8 суток мені вони були жорстокими, ну, насчет того, що просто заходять в будь-яке время. І вони заходять і за Азов мене б'ють, ти азовець. Кажу, ні, я з другого батальйону. Вони, ти азовець. Побили, пішли. Тоді так проходить, ну там години 4, заходять другі, так, правосек. Все, я вже правий сектор. Я вже говорив, що я за всі батальйони, там, і за Айдар, і за всіх просто. От. Получав, і за мій батальйон тільки мене не били. За всіх віддувалися? Так, да. Просто, ну, за всі добровольчі батальйони просто, ну, вони самі не можуть зрозуміти, що це таке ЗГО, що це загін громадянської оборони. У них нема просто про це інформації. Це були громадяни України, які зрадили державі, чи це були такі російські військові, які приїхали? Це були громадяни України, ну, нові руські, як ми їх називаємо. Ну,
будемо дивитися так, як воно є, ну то, що вони там це поназивали росіянами, ну я ж кажу, це те саме, що я б я це назвав би, я не знаю ким. Там ефіопом, ну, сказав би ефіоп, ну воно не похоже, ну якісь там, да. Ну, вони І ось вас українці. тримали в підвалі, так? Що далі потім? Вас звинувачили якісь там справі, екстремізм, Коли мене- тероризм, як вони люблять так завжди казати. Коли мене допитували в УБОПі, ну їм треба було щось на мене писати. Ну і вони мені запропонували таке от підписати, що я ненавиджу Захарченка, що я хочу його знищити. Ну і ще Гіві, Моторолу. Ну, Моторолу я сам уже запропонував їм, ну, щоб до списку вже було, ну, якось треба ж було, ну, що робити. Вони хотіли просто узнати цель, задачу, щоб я просто назвав, реально, щоб підтвердив те, що у них є інформація. Ну, я цього не зробив, я сказав, що я гражданський і взагалі, ну, не знаю нічого, їхав Захарченка вбивати. Вони, о, молодець, Захарченко приїхав, подивився. Ви бачилися з ним, Захарченко? Так, він дивився мені в очі, питав, що я приїхав. Я мовчав, нічого не сказав. Він подивився так на охранника, каже, він тобі нужен. Той каже, ні, він достав пістолет, каже, на, стріляй його. Ну, я трошки так подумав, думаю, треба успіти ще якось попрощатися з рідними, помолитися, там, що все, ну. Так, чесно, навіть такого страху і не було. Я писав добровільно, коли сидів на 97-й колонії, добровільно писав, щоб мене розстріляли. Чому? Дуже заморився сидіти. Вже не було, знаєте, от не вірив вже тому, що нас там поміняють і все буде отак, от, як воно хоча б зараз. От, просто вже, ну скільки от там засідання на Мінське у них, Мінське, ми жили просто від Мінських до Мінських. І воно реально живеш і себе цим якось заставляєш жити, що ось може на цих Мінських, може на цих Мінських, може на цих. До нас і там приїжджають ОБСЄ, Красний Крест, ну в 17-му році вже почали приїжджати. Не було результатів, не було такої... Ну, вони приїжджають, от знаєте, от я дивився, ну от я казав, що ти вже хлопцям. Ну, приїжджають подивитися, ну, вибачте мене, ну, на останніх укропів. Просто, знаєте, останні укропі, вони приїжджають на нього, подивилися, як ото, ну, в зоопарки приходять, подивитися на якусь ну, тваринку рідку. І все, що от вони вже вимирають. Ну то приїдуть, так подивляться на нас, бувало таке, що й до нас не заходили, там в определенні камери якось позаходять і все. А була можливість поспілкуватися з тим ж представниками ОБСЄ, з тим же Ну, як була, Червоного Хреста? ОБСЄ приїхало, вони, ну, там, з переводчиками, і з ними спілкуюся, і над тобою стоїть дядько з автоматом, а в цьому коридорі, да, стоїть другий дубінко вже там, натирає, готове, якщо щось не то скажу. Так що, ну, це так, ну, образно, да, говоря, ну... Це на картинку для відео, нібито їх не існує, Да, що ми просто, ну, ми знали, чим це закінчиться, якщо сказати зараз правду. І, чесно, навіть не хотілося спілкуватися. Червоний Хрест приїхав, каже, дайте номер телефону рідних, ми зателефонуємо їм, скажемо, що все добре. Все. Це вся розмова була. ОБСЄ приїхало, там один Кириченко Олексій говорить, у нас 8 градусів тепла в камері, і реально дуже тяжко. Вони одразу вивели других там, сказали, що треба говорити, і ці другі сказали. Це, я вважаю, неправильно, можна було і все одно сказати, як є, що 8 градусів, побили б там би всіх, це таке, що ніхто не получав, ми ж на допросах більше били, чим зараз можуть побити. Просто знаю, що це було просто їм підігравати. І дуже злий на цих людей. А які умови там були, якщо це 8 градусів? Да. Скільки вас було? Спочатку ви були у підвалі, потім вас... У мене взагалі довга історія, мене покатали так. Прийняв мене ГУБОП, допитали. Відправили на ЮВС, я там 30 суток поробив, забрали опять УБОП, опять на 8 суток. Сидів я в УБОПі, мене з УБОПа приїжджає МГБ, забирає. Забрало МГБ в підвал бившого здання СБУ, там я 3 суток пробуваю. Вони там теж
питають, там, ну, книжку на голову поклали, дубінкою вдарили, ну, нічого не каже, йди. Ну, допитали так, за що Захарченка хотів вбити. Ну, я думаю, треба ж придумати за щось, і сам не можу нічого їм сказати. Думаю, що скажу щось погане, ну, я і так сказав тоді, що обізвав їх сепаратистами, вони мене били. Ну, кажуть, як там у вас, кажуть, ну, по телебаченню, хто тут? Кажу, як хто? Сепаратисти. Вони бах-бах-бах. Говорю, так це ж ви самі спитали. Я ж не говорив, я вас не оскорбляв. І після МГБ, після от здання СБУ мене привезли на Молодіжна 14, район Басе. Ну, я сам сообщив своїм рідним, що я живий. Вони об'явили, коли мене взяли, от, схватили обоб, да? Вони зателефонували рідним і сказали, що мене розстріляють з мого телефону. І все, я пропав. Без зв'язку, ніхто не знає, де я, що я. Ну, тобто я пропав, мене, ну, рідні вже думають, що розстріляли. От коли вже перевезли мене на гауптвахту, у мене там язва желудка, мені не можна, ну, сильні обезболюючі пити і багато. Ну, вони ж цього не знали, ну, може і знали. Ну, ніхто не проконтролював те, що... Я дождався так вечора, що там медсестра просто є, ну, я так, ну, підмітив, що вона там до определеного, ну, времени там знаходиться і все. Вона от, було там вже годин 5, мабуть. Я попросив, ну, таблетки від зуба, сказав, що дуже зуб болить. Вони мені дали пластинку, 10 штучок. Ну, я цю пластинку випив і мені дуже стало погано. Хлопці постукали в двері, сказали, що помирає. Визвали скору. Приїхала скора, забрали мене в 6-ту лікарню, ну я сказав, що там язва желудка, вони думали, що в мене вже відкрилась язва. Що вже все, треба зараз там або оперувати, ну зараз щось будемо робити. Коли привезли мене туди, мені укол робити, там почали все, щоб, ну, якось підтримати життя моє. Ну я від уколу відказався, сказав, що в мене алергія, треба подзвонити рідним і у них усе узнати. Ну і так вони сообщили, що я живий. Це так для родини, Ну, друге так життя. Ну, А як родичі, ви не сказали родичам, що поїдете на схід? у мене родичі, ну, у мене як родичі, там брати, да, там сестра, ніхто не знав, що я... І мама теж не знала? І мама не знала, що я якийсь там щось, я десь замішаний. Я просто так все держав все в тайні, що... Ви дуже хотіли на схід? Дуже. Просто, ну, в мене там брат, і ми з ним разом це вирішили поїхати. І треба разом до кінця, ну просто, ну, якось так. А до цього ви працювали в Росії, да? Їздили в Росію? Ну, ще до Майдану, ще так. До Майдану. Я тільки Майдан почався, оце почало все, я одразу додому. Треба їхати і вдруг чого, підтримувати, держати. Угу. І там в полоні майже 2 роки ви пробували? Да? І були в СІЗО, Да? і в тюрмі. Да. Наскільки багато там українців? Ну, я маю на увазі українців, які там воювали за цілісність України. Угу. Військовослужбовців ЗСУ, да? так. Збройних сил України. Ну, там, де я сидів, от Макіївки 97-й, там, ну, на той час, коли нас звільняли, було їх 6. Це були Глондар, Сергій Пантюшенко, Кореньков, Твердой, Поляков і Совков. Совкова вже звільнили, у нього сахарний діабет. Ну, ще от 5 залишилось, і їх перевезли зараз на СІЗО. Вони досі залишаються там, досі в залишаються ще... В Макіївці, так? Да, вони? Ні, вже в Донецьку. І, ну, нам обіцяли, що їх звільнять. Угу. Чекаємо. Коли це станеться вже таке от праздник. Всі новини, які там казали, що про мінські домовленості, де була можливість подивитися ці новості? Наскільки там є саме українські новини? Нас деякий час, ну, перший цей час, проміжуток, да, нас виводили на 2 години на просмотр телебачення ввечері. Це було якесь... Ну, це там на коридорі просто, да, нас спускали на коридор, воно закривається там, якби, такими решотками, ну, тримали як тигрів.
Спускали, ми там 2 години ну, проводили, дивились, там, спілкувались між собою. Коли трошки так почало в них щось мінятися, вони почали вже на 1 годину виводити. Потім зовсім перестали. Це були тільки російські новини? Ну там як російські? Там Чи ви... всі російські і є 1+1 і 5. Угу. І все. Оце з українських каналів більше ну, не було. Ну там вже нас перестали коли водити на телебачення, приїхала там російська СМІ і нас вивели, посадили і на камеру, як нас 4 виводили, я, Канарський, Лівашов і Даркін. Нас 4 вивели, посадили і ну, включили нам 5-й канал. Ну, вони там єлі його настроїли, бо ми краще знаємо, як настраювати. Вони там знімають, що там нас виводять на телебачення, ну так, ну, іменно, ну, брешуть, що виводять, що все є, що все добре там годують. Ну, умови найкращі, за їх словами. Да, іменно, що такому, ну, якомусь спецлагері там нас тримають, просто, ну, в санаторії. Ну, приїжджали до нас Московський патріархат, ну, от з Києва, туди, в 17-му році на Пасху. І вони сфотографували ту їжу, яку нам давали. Їм сказали видалити ті фотографії, ну, не виходя з камери. Угу. Тому що, ну, дуже жахливо було. Ну, там 3 сорта каші, да, от, ну, пшениця і ячмінь. І це все мелено, ну, от як свиней просто от, кормлять, так і нас кормлять. Я дізнався такий шикарний борщ, як треба робити, як от іменно шахтерський борщ. Ну, рецепт я дізнався, бачучи, що вони приносили. Так що тепер можу приготувати цей борщ, і хай рідні подивляться, що чим нас там пригощали. Наші. А це були ті умови, в яких ви перебували? Там багато було людей з вами разом? Ми сиділи, 34 людини нас було на етажі. В одній камері? Ні, нас по камерам було по 3, потім у нас там одному стало дуже погано Полякову, ну, з психічної сторони. Ну, він уявив собі, що він дівчина. Зробив свою юбку, там ходив по камері. Ну, воно страшно, ну, якось я там попросив, кажу, ну, йому дуже погано, ну, заберіть його кудись. І все, ми його там перевели в другу камеру, там, до більш опитних, таких, ну, вони вже з опитом сидівші були хлопці, в тюрмі сидівші, і вже вони знають, як з ними там спілкуватися, як треба, що їм говорити. Їх оце до них відправили, оце Полякову, і остався я удвох в камері з Даркіним Олександром. Ну і так ми просиділи год. Спочатку ви були з українськими військовими, так? А потім вас перевели до, ну, загалом для общих таких? Чи Ні, я все время знаходився іменно, от ми з українцями знаходились, у нас була крита тюрма для ПЖшників. Це, тобто, 17 камер. І оці 17 камер, там 2, 3, 1, 2, 3, 1, ну, смотря от по скільки вони там порозкидували, вони самі там всі, у них списки нас, і вони там, ну, хто з ким буде сидіти, вони самі определяють. Тобто, вони там поопределяли, і от ми оце зайняли просто, ну, один етаж, 34 людини сиділо. Скільки камер? 17 камер на етажі. Було 2 камери у нас, 7 і 9, то що там з криші, ну, як протікала водичка. До речі, я в 7 одразу був, як мене привезли, потім мене перевели оце на 4. Тому що там батарея, вона потекла і дуже холодна камера була. Ну, там гриби росли, ну, як це, вони так сміялися, тому що, ну, реально замерзало і в камері льод був. А була можливість виходити, чи була така можливість вийти? Чи... Ні, ми ж закриті за 2 дверями, там 2 дверей, 8 замків. І, ну, це ж ПЖ, ну, пожизненно заключених, ну, затриманих, вони так тримали нас. У нас в камері там от 3 кроваті, да, вони всі, ну, желізні,
там все до пола так прикручено, прибито, все приварено, ну, тобто там нічого, все желізне, все таке от. Дуже тяжко. Це колишня будівля, чи що це за таке приміщення? Ну, це їхня, ну, це ЗІК-97, це Західна ісправительна колонія. Це, ну, при Україні ще було строєно, і воно так і залишилось. Це, ну, іменно цей ізолятор, це для штрафників, ті, хто там на баракі будучи, да, ну, в общій масі, там щось у нього знайшли, телефон, гроші, і його там на штрафний ізолятор. Там дисциплінарний ізолятор, ДІЗО, і ШІЗО – це штрафний ізолятор, чуть нижче етажом. Ну, там на ДІЗО вони там затримуються на місяць, ну, до місяця, а на штрафному ізоляторі там затримують вже там, до 3 місяців. А ми на етажом вище, там, де пожизненно заключені сидять, ну, це там камерний режим, і в камері тільки 3 чоловіка, ну, там полка для телевізора, ну, должен був телевізор бути, ну, там усе, ну, у нас цього нічого не було. Всі ті, хто там був, це всі ті українці, які були заарештовані ще саме під час війни? Чи були ті, які ще до Ні, ну, там були агресії і російської? ті, що да, от, до російської агресії, да, ще при Україні були затримані. Тому що там охранники, ті, що там, вони ще при Україні працювали, просто форму переділи, ну, як ото свадьба в Малиновці, да, там власть міняється, шапки поміняли і все. Ну, так же само, ну, грубо говоря, вони так і самі зробили. Шапки поміняли і все. І дуже, ну, вже при тому є такі, що вже їх самі сепаратисти, да, судили. Там от у нас було, це він нам їсти роздавав. Йому 3 роки дали за те, що він там упаковку горішок украв. Там по п'янки чи як, я не знаю. Ну, ми на нього орешник просто казали. Сміялись так між собою. Ну, над нами оце ж зек нам їсти роздавав. Тобто, ну, охранник тільки що, він відкрив, вивів там спочатку нас виводили теж на прогулку на 2 години, потім на годину. І все. І потім взагалі заборонили? Ну, останній час виводили на годину. І тільки по одній камері. Раніше нас виводили, там можна зайти до кого хочеш, ну, там з камерами, якось пересіктися з хлопцями, там, усе там, коли їсти давали, всіх були, ну, кормушки там на дверях такі для, ну, подачі піші, да? От відкриті були, і, ну, можна було в кормушку бачити там некоторі камери з хлопцями, там хоч, ну, поздороватися, так, поговорити можна було. В сентябрі місяці до нас приїжджала прокуратура їхня, осудить. Це вони так, да, тримали, потім вирішили судити нас. Приїхали, дали там, ну, по бумажкам, ну, попідписували. Ну, мене так здивувало, мені не дали взагалі нічого підписувати. Другим там ще допроси робили, а в мене був опрос. Ну, там вони підписували от адвоката, що треба, там, ну, ми відмовляємося. Мені цього не давали. Ну, Не питали, чому? Спецконтингент. Я ж питав, вони мені кажуть, ти у нас спецконтингент. А що спецконтингент? Я не можу цього зрозуміти. Може, то, що я доброволець, чи як? Може, що диверсант, чи непризнаний диверсант, чи може... А суди щодо вас були такі окупаційні суди? Ні, я казав їм, кажу, давайте судіть, я, ну, може, буду сидіти, зараз, може, срок швидше пройде, поки нас обмінювати будуть. Ну, просто вже скільки можна було так чекати цього, ну, тільки одні обіцянки ми бачили і все, 2 роки. А за цей час були такі розмови, аби ви перейшли на бік Росії? Спілкувалися з вами так? Ні. Таких ніяких розмов? Не знаю, що я ж доброволець, одним словом, і все. Коли ви працювали партизаном, так? Це було майже рік, так? За цей час ви ж бачили, які люди там? Які військові?
Чи багато там заїхало саме російських військових на той це час? якраз була моя і задача, з одної сторони, така, щоб Аби фіксувати їх. вивчать, да, фіксувати, вивчать знутрі. І знаєте, така річ, у них куратори російські. Знаєте, от як поводир, вони просто командують. Знаходять якби таких, хто може за 20-ку йти і вбивати свого брата. І вони таких знаходять, такі до них самі йдуть. І вони просто їх курірують, що треба робити, як треба вивести огонь, щоб ще зробити нас винуватими, що ми стріляємо. Дуже багато я фіксував того, що просто вони виїхали, градами нашвиряли, заїхали, сидять. Починаємо Україна вже працювати. І от ми були, коли сиділи в 97-й колонії, дуже було, у нас якраз колонія знаходиться там, де ми бачимо недалеко їхня позиція. Як ми бачимо, як гради виходять. А у них по новостям вони радіо нам включали в обід, там гімн їхній, щоб вони нас так вбивали таким своїм гімном своєї бананової республіки. І воно видно і чутно, коли виходить, а потім приходить. І цих виходів було в разів 20 Тобто ви більше. бачили, як російська техніка заїжджала на територію Донецьк, Макіївку. Ви це все бачили? У сепаратистів російська техніка, тому що Путін допомагає в цьому, він їх просто вооружає. Ви пам'ятаєте, це були конвой, 1-й, 5-й, 6-й? Гумконвой. Гумконвой, да, з Росії. Гумконвой у них дуже часто, ми дуже це чуємо по радіо, вони так сообщають, що Росія, гумконвой прислала. Знаєте, краще б мирне небо, чим це ждати такі конвої. І коли ви працювали там в Донецькій області, які люди взагалі, як вони налаштовані? Ви сказали, що є люди, які чекають Україну. Що має зробити держава, аби все ж таки приблизити тих людей, щоб вони не втрачали надію? Тому що 4-й рік поспіль вже війна, на Сході війна, Крим анексований вже майже 4 роки. Як зробити так? Що має зробити, на ваш погляд, держава? Треба зробити так, щоб просто прогнати сепаратистів і все. Це зрозуміло все. Росія вже сама боїться, чого Путін дав дозвіл на обмін. Тому що він вже бачив оце накалену ситуацію, що буде. І до чого воно йде. Це все бізнес, знаєте. І якщо просто взяти і піти, і силою забрати, а у нас сили хватить, у нас реально такі патріоти люди, гарні люди. І ті, що там знаходяться, ті, що хочуть, щоб була це Україна, вони допоможуть нам і всячески будуть допомагати. Будуть казати, отой сепаратист, понімаєте? І ми цим зможемо просто це зробити, і вони допоможуть нам. Просто треба це зробити, а не чекати. Поки ми отут сидимо, чекаємо, що може якось хтось Захарченко передумає, скаже, ладно, я вже собі накрав грошей і хватить. Ні, воно цього не буде, тому що вони бачать, що це золоте жило, що це Донець, що це вони продають вугілля, Вони продають вугілля ефіопам, ефіопи нам продають це вугілля. Це бізнес. Це, не треба так. Це наша країна, і вона повинна бути єдина. І з Кримом, я думаю, то же саме. А ви слідкуєте за новинами, те, що відбувається? Звісно, і дуже нам це неспокійно, тому що це наше, і до нас прийшли, не ми прийшли. Знаєте, мені коли мене затримували, до мене якийсь він такий, не той, неопределенної, національності, і мені ця людина, я вже лежав, лицем вниз в пакеті, і він мене підбігає і ногою по лицю б'є і каже, ти прийшов на мою землю. Я не прийшов на його землю, він прийшов на мою землю. Я не прийшов його вбивати, я прийшов його вигнати.
І це дуже велика різниця. Я не приїхав до них, не пересік границю і не взяв зброю, і не сказав, що це я там буду когось підтримувати. Чому Путін не може, що він робив, він реально підтримує терористів. Він не може просто, якби він був нормальною людиною, там, гарною людиною, реально такою, що він мог який переживав, переживав там, за людей, що вони там помирають, що з ними хтось там знущається. Він би просто-напросто оцю групіровку терористів, він би просто сам би знищив і все. Він би просто не дав би їм зброю, а так він просто терористам, він дає зброю в руки. І платить їм, содержить Що їх. плануєте робити? От місяць ви на волі, деякі йдуть в бізнес працювати, влаштовувати своє життя. Що ви будете робити? Чи є пропозиція, аби знову поїхати на схід? Пропозиції є добровольчий батальйон «Донбас». Там комбат Філін, я вже з ним розмовляв, і вже якби таке можна поїхати, знаєте, якщо наша влада буде так відноситися до нас, як вона зараз відноситься, не буде підтримки, реально підтримки доброї і теплої, тоді, мабуть, вже ніхто не буде воювати. Всі просто опустять руки. Треба підтримувати, треба, це війна. А що маєте на увазі, коли кажете підтримати? Що потрібно вам, аби... Розумієте, коли знаходишся там, на Сході, ти потрібен країні тим, що в тебе є зброя. Ти тримаєш. А коли виходиш звідти, і якісь в тебе виходять багато, я ж за себе не говорю, говорю за других, інваліди, вони нікому не потрібні. Тільки одні обіцянки, те, що і нам, нас обміняли, то обіцяли такі золоті вгор. Досі реально у мене документів нема. Нема житла, нема нічого. Там казали за компенсацію, ще цю компенсацію я так уже прочитав, мені там скинули. Вона буде півроку дійсна. Якщо за півроку я не зроблю свої документи і не подам заяву, я не получу нічого. І це все так зроблено, Зрозуміло. Дуже. Сподіваємося, що найближчим часом все ж вирішиться ця проблема. І всі ті наміри, які у вас є, обов'язково здійснюються. Дуже дякую, що ви прийшли сьогодні до нас, пане Іване, що захищаєте Україну, цілісність України та робите все можливе, аби все ж таки наша країна має бути найкращою і найщасливішою. Дякую, що ви прийшли. Дякую вам. Залишайтеся на телеканалі АТR, і ми тут зустрінемося через 5 хвилин.